Бадьорого ранку. Субота, 20 липня, наразі на календарі. Колектив «Правда» тут вже працює для вас. І наразі дивимося, з яких подій почалася доба вихідного дня. Жив у злиднях. Викреслені з черги на житло. Ліквідатор після перегляду серіалу «Чорнобиль» наклав на себе руки. Затримана наркомонополістів. Поліція викрила потужний канал виготовлення розповсюдження синтетиків. Убивство Сармата. Слідчі викликали на допит нардепа. Жив у злиднях. Викреслені з черги на житло. 61-річний ліквідатор після перегляду серіалу «Чорнобиль» наклав на себе руки. Інцидент стався в казахському місті Актобе. Звали чоловіка Нагашибай Жусупов. Він був серед перших військовослужбовців запасу, мобілізованих після вибуху на станції. Працювати тоді довелося поруч із четвертим блоком, де й вибухнув реактор. Як розповіла донька загиблого, побачене на екрані пробудило болючі спогади. І це стало останньою краплею, оскільки життя й так не було до нього приязним. Зокрема, не так давно літній чоловік дізнався, що його викреслили з черги на квартиру, в якій той простояв 10 років. Поліція викрила злочинну організацію, яка через інтернет збувала синтетичні дизайнерські наркотики. Незаконним бізнесом ті займались впродовж 10 років. Під час завершального етапу спецоперації затримали 8 членів злочинної організації. У них вилучили близько 100 тисяч доз синтетичних психоактивних речовин, в тому числі 1 кілограм концентрату для нових наркосполук. Із нього збирались виготовити близько 30 кілограмів товару на продаж загальною вартістю 9 мільйонів гривень. Лідер зазначеного угруповання, 37-річний мешканець столиці. Для того, щоб налагодити надійний канал постачання новопсіативних речовин на Україну, особисто виїжджав до Китайської Народної Республіки. Згодом наявність злочинних зв'язків у Китаї надали змогу досягти монополії на незаконному наркоринку України по збуту наркоконцентрату найвищої якості, з 1 граму якого наркозлочинці виготовляли близько 30 грам особливо небезпечних наркотичних засобів. Для відмивання одержаних від збуту наркозасобів, доходів та покриття своєї протиправної діяльності очільник угрупування створив декілька комерційних підприємств. Затриманому лідеру і ще 5 зловмисникам суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави загальною сумою близько 65 мільйонів гривень. Врятувати життя. У Вінниці збирають кошти на лікування бійця Державної служби надзвичайних ситуацій Сергія Довганя. Чоловіку діагностували рідкісну хворобу – синдром Бада-Кіарі. Захворювання супроводжується тромбозом печінкових вен. Єдиний шлях до одужання – трансплантація печінки. Утім, операція варто більше 140 тисяч доларів. Зробити її готові в Білорусі. Проте для родини така сума непідйомна. Підполковник Державної служби надзвичайних ситуацій Сергій 20 років чи не щодня рятував життя людей. Проте тепер допомога знадобилася і йому. Упродовж року чоловік боровся з невідомою хворобою. І лише тиждень тому лікарі підтвердили страшний діагноз – синдром Бада-Кіарі. Майже рік ми шукали діагноз і приміряли нам лікарі дуже різне. І онкомаркери ми здавали, онкологію, шукали ще якісь відхилення, там, можливо, генетичні, все інше. І ось буквально тиждень тому вже на комп'ютерній томографії підтвердився синдром Бада-Кіарі. Він рідкісний і у Вінниці лікарі більшості свої не стикались. Синдром Бада-Кіарі – рідкісне захворювання зі 100 тисяч населення, вражає лише одного. Супроводжується тромбозом печінкових вен, унаслідок чого відбувається порушення відтоку крові з печінка. Вона не функціонує, можна так сказати. Вона не нормалізує відток крові із печінки. До печінки кров поступає, але вона в зворотньому шляху не виходить. Це призводить до печінкової недостатності і тим, що рідина набирається не тільки в черевній порожнині, а й в легенях і може таким чином дійти до серцевого м'яза. Операцію Сергію потрібно робити терміново, але спершу – дороговартісне обстеження у Мінську. Лікарі називають умовну суму в 140 тисяч доларів і поки це найдешевший варіант в Європі. Білоруські клініки озвучують суму в районі 140 тисяч доларів. Ну, це не, скажімо, не точна ціна, точну ціну можна буде озвучувати тоді, коли ми прийдемо на базі клініки обстеження і буде точно з'ясовано, які ризики, який стан на тепер пацієнта. Тобто це мають визначити лікарі. Родина Сергія просить про допомогу, адже така сума для них непідйомна. Першими на допомогу кинулися рідні, друзі та колеги. Посильно, хто скільки може. В міру можливості фінансово допомагають прості люди, вінничани, яких ми не знаємо. Не тільки вінничани. Приходили, наприклад, якісь там невеличкі
в обсягах цієї суми невеличкі перерахування там з Волочиська, з Дніпра, з Черкас. Чоловік, який завжди відповідає за свої дії, людина, яка відповідає за свої слова, порядна людина, дотримується завжди свого слова. Силами підрозділ головного управління було надана матеріальна допомога приблизно в розмірі 30 тисяч гривень. Це добровільні внески особового складу. Наразі зібрана сума – це лише краплина в морі, розповідають рідні. Проте сподіваються, що з допомогою небайдужих людей Сергій, батько двох маленьких дітей, невдовзі знову повернеться до звичного життя і знову продовжить рятувати людей. Тож усі, кому небайдужа доля чоловіка, може долучатися до збору необхідної суми. Реквізити ви бачите зараз на своєму екрані. Анастасія Лесик, Ірина Гонік. Новини «Правда тут». Тим часом слідчі завершили досудове розслідування в справі про вбивство громадського діяча Віталія Олешка, відомого під псевдо Сармат. Наразі підозрювані проводять ознайомлення з матеріалами кримінального провадження до 31 липня. Обвинувальний акт щодо вказаних підозрюваних спрямують до суду для перегляду по суті. В рамках вказаного кримінального провадження встановлено 11 осіб, які без активних учасників озброєної банди, яким інкриміновано вчинене не тільки вбивство Сармата, а в тому числі вчинення розбійного нападу, вчинення бандитизму, вчинення незаконного поводження зі зброєю. Всього налічується понад 5 статей. З 11 підозрюваних, 10 підозрюваних перебувають під вартою, один підозрюваний знаходиться під цілодобовим домашнім арештом. Окрім того, слідчі головного слідчого управління Нацполіції викликали на допит народного депутата в рамках розслідування кримінального провадження щодо замовників вбивства Віталія Олешка. Громадського діяча, відомого під псевдо Сармат, вбили майже рік тому у Бердянську. Суд залишив під вартою керівника РІА Новості Україна Кирила Вишинського, обвинуваченого у державній зраді. Йому продовжили запобіжний захід до 19 вересня. Прокурори просили лишити його за ґратами, тим часом захист закликав відпустити медійника на поруки. Зауважу, затримали Вишинського у травні торік за публікацію матеріалів, які могли завдати шкоду суверенітету, територіальній цілісності та недоторканності України. Посла України у Сполучених Штатах Валерія Чалова і ще 10 дипломатів офіційно звільнив з займаних посад президент України. Серед них – надзвичайний повноважний посол України в Йорданії Сергій Пасько, Юрій Дюдін, який працював в Аргентині. Також без дипломатичних портфелів лишились посли в Парагваї, Уругваї та Чилі, Ватикані і Мальті. Крім того, глава держави підписав указ про звільнення Валентина Шевальова з посади надзвичайного повноважного посла України в Туркменістані, Кіпр, В'єтнам, Камбоджа, Вірменія, Нігерія, Ганна, Бенін, С'єра-Леона, пари Марокко також лишились без наших дипломатів. Багато з них, заважу, займали дипломатичні крісла за сумісництвом в одразу декількох країнах. В Україні з'явився перший державний онлайн-магазин. Новий інструмент дає можливість закуповувати швидко та без тендеру, при цьому дотримуватись принципів здійснення закупівель, які передбачені в законі про держзакупівлі. В Прозоро Маркет можна знайти найпопулярніші серед державних замовників товари – офісний папір, картриджі, ноутбуки, ліки та медичні вироби. Поступово перелік продукції розширюватиметься. Замовлення можна отримати протягом тижня. Чернетка звіту для опублікування буде сформована з системою автоматично. Обіцянка – це цянка. Твір мистецтва став зайвим для забудовника. У Львові підприємець, який зводить новий будинок, попри всі обіцянки зберегти, таки зруйнував славнозвісну стіну з пізнаваною мозаїкою магазину «Океан». Відтак твір відомого львівського художника Володимира Патика назавжди знищений. Проте такого вчинку ані мерія, ані львів'яни забудовнику пробачати не збираються. Більше подробиці у сюжеті моїх львівських колег. Одну із справжніх візитівок Львова знищено. Забудовнику, який взявся проводити реконструкцію будівлі магазину «Океан» по вулиці Володимира Великого, 26А, одразу висунули основну вимогу – зберегти мозаїку, яку власноруч створив відомий львівський художник Володимир Патик. Коли ми бачили, що почали вони розбирати частину споруди, і вся стіна стояла з мозаїкою, скажімо, довгий час, відповідно, що то, що було в попередньому році, відповідно, нас абсолютно обнадіювало в тому плані, що він не змінить свої думки.
Проте стіну площею у 102 квадратних метри, яка є справжнім витвором мистецтва, знищили бульдозером. Є дійсно зафіксовано факт того, що проведені роботи, дійсно ця фреска є знищена. Тобто, відповідно, будемо дивитися зараз і на проектну документацію, яку нам дадуть, і на всі інші документи, які на ці об'єкти, відповідно, будемо складати спеціальні документи. Горе-забудовник б'ється в груди, мовляв, нічого не руйнували, а стіну довелось розбити, адже головне – дотриматись усіх умовностей проекту. Є технологічний процес. Щоб збудувати будь-яку споруду, є фахівці, будівельні галузі, вони приймають рішення. Головне, щоб кінцевий продукт був відображений такий, який був відображений в робочому проєкті. Відповідав експертизі проєкту. Оце найголовніше завдання. Натомість, переконує, вони розробили 3D-сканування і невдовзі відновлять фреску у тому ж орнаменті. Можу вам пообіцяти, що стіна з орнаментом цієї мозаїки буде в такому виді, в якому вона була в радянські часи і на сьогоднішній день. Вона буде в такому вигляді, але вона вже зруйнована. Вона не зруйнована. Вона не зруйнована. Однак у мерії думають кардинально протилежне. І аби обговорити цей прецедент, мер зібрав додаткове засідання виконкому. Забудівельник порушив всі можливі умови, які він отримав, коли звертався на містобудівельні умови та обмеження. Власне, там мозаїка є, знаєте, описана, і там є фотографія цієї мозаїки, вона мала бути збережена. Відтак міський голова разом з чиновниками розробили цілий комплекс покарань для забудовника. І навіть замислились над тим, аби і взагалі вручити йому статус-кво. Ми скасовуємо містобудівельні умови та обмеження. Друге. Інспекція роботконтролю приймає рішення про скасування всіх дозволів на роботи. Я вже мовчу про штрафи. Я можу сказати одне, що цей забудівельник тут втратить мільйони і не гривень. Та представникам забудовника, здавалось би, байдуже, вони знову торочать своє. Ми не можемо навіть зрозуміти станом на зараз, з чого дійшла висновків громадськість і Львівська міська рада в тому числі, про те, що ми не маємо наміру зберігати цієї мозаїки. Ця мозаїка буде перенесена на реконструйовану стіну об'єкта, але це відбудеться ближче до прийняття в експлуатацію об'єкта по реконструкції. На наступне засідання депутатського корпусу винесуть питання про припинення співпраці з горе-забудовником. Обіцяють чималий штраф за скоєне та після результатів перевірки зобов'яжуть відновити фреску, створену видатним митцем. Оксана Павлишин, Любомир Чайка, «Правда тут». Ми вдихаємо повітря, яке нас вбиває. Активісти екоруху Extinction Rebellion вийшли на вулиці Лондона. Поліція звинувачує протестуючих в тому, що їхні дії привели до серйозних збоїв у функціонуванні низки сфер життя столиці. Тим часом учасники акції вимагають, аби влада скоротила викиди вуглекислого газу до нуля до 2025 року. Зараз в планах уряду звести цей показник до мінімальних показників, хіба що до 2050 року. Тож екологічні активісти закликали жителів столиці утримувати п'яту частину своїх муніципальних податків на знак протесту проти дій влади, які не хочуть оголошувати режим надзвичайної екологічної ситуації. Майже 5 мільярдів доларів втратить Боїнг через проблеми з літаками 737 МАКС. Велика частина суми піде на виплату компенсації замовникам за зрив графіку поставок цих авіалайнерів. Польоти Боїнга 737 МАКС були припинені після двох авіакатастроф. А буквально вчора в аеропорту Шереметьєво при зльоті Боїнга 737 рейсу Москва-Єреван на борту сталося задимлення. 8 пасажирів постраждали під час евакуації по надувному трапу. Двоє госпіталізовані. Вінницькі новатори цьогоріч на національних змаганнях «Enactus Ukraine» уже вшосте вибороли перемогу команда Вінницького національного технічного університету. Продовж року «Спудеї» розробляли та вигадували нові проекти, що спрямовані на покращення якості життя людей не лише в Україні, а й на інших континентах. Наступний крок для новаторів – представити Україну на міжнародних змаганнях в Кремнієвій долині в Сполучених Штатах. Тож чим вражатиме команда молодих винахідників – далі продовжить наша Анастасія Лесик. Вікторія – капітан вінницької команди молодих новаторів, що отримала першість на національних змаганнях «Enactus Ukraine». Дівчина розповідає, що цьогорічну перемогу вони вибороли завдяки вірі в себе та ефективності своїх проєктів. Ми черпаємо свої ідеї з проблем, які, власне, є в нашій країні, в нашому місті. Тобто всі проекти, вони не з'являються просто
по щелчку пальця, бо ми захотіли щось зробити. Всі ці проекти виходять з якоїсь проблеми, яку ми дослідили, для якої ми знайшли шлях її вирішення. На конкурсі вінницькі стартапери презентували 4 основних проекти, тобто тих, які вони розробили впродовж останнього року, та декілька додаткових. Це ті розробки, які активно працюють і допомагають людям уже не один рік. Один з таких – акустичний зір, розрахований на те, аби допомогти людям з вадами зору. На даному етапі маячок у кожного сліпого є активатор, який працює в радіусі 60 метрів від входу в будівлі, і на будівлі на дверях стоїть маяк. Коли сліпий заходить в зону дії маяка, він нажимає кнопку і тоді починає маяк видавати сигнал. Саме цей проект студенти вважають найуспішнішим, оскільки аналогів в Україні немає. А найбільша його перевага – ціна. Даний активатор є дуже дешевим по виготовленню, тобто є зарубіжні аналоги, але вони набагато дорожчі. Національний конкурс Інестіус Юкрейн спрямований на реалізацію соціальних проєктів молодих винахідників, що здебільшого орієнтовані на вирішення економічних, екологічних та соціальних проблем. Самі ж учасники конкурсу зізнаються, що на перемогу розраховували. У нас була 17-хвилинна презентація, на якій ми розказували про результати, які досягли протягом цього року, про кожен свій проєкт, які показники ми досягли, які в нас були кількісні, якісні результати. Були готові до будь-якого результату, але ми вірили в свої сили і не помилилися. Наступний крок для стартаперів – презентувати свої проекти на міжнародних змаганнях у Кремнієвій долині у США. Конкурс відбуватиметься вже у вересні в місті Сан-Хосе, штат Каліфорнія. Але щоб туди дістатися, студентам потрібно назбирати близько 350 тисяч гривень. Наразі таких коштів у них немає. Анастасія Лесик, Ірина Гонік. Новини «Правда тут». Новонароджене слонення показали у Відні відвідувачам зоопарку Шенбрун. Це дівчинка, і на світ вона з'явилась 5 днів тому. Вона одразу стала улюбленицею колективу. Ім'я слоненяці оберуть за результатами опитування після 23 липня. Обирають нині між іменнями Дунія, Киба або Фінден. Зауважу, що це вже друге слонення, що з'явилось в зоопарку завдяки штучному заплідненню. Мама Нумбі зворушливо піклується про малятко. Сам парк для тварин – один з найбільш знаних і найстаріших на континенті. Торік Шенбрун уже вп'яте визнали кращим в Європі. Поки що це все. Побачимося у цій студії по обіді. На все добре.